Слава нації, пані та панове! Вітаю вас всіх! Щире співчуття всім, хто втратив своїх героїв за цей тиждень. А ми з вами проаналізуємо, що ж відбулося упродовж тих кількох днів після того, коли Зеленський подав заявку для вступу України до НАТО. Отже, маємо картину доволі антагоністичну, суперечливу і неоднозначну. Напевно, в такий спосіб і розвиваються завжди історичні події. І, напевно, це той момент, коли кількість ще не стала якістю. Отже, проаналізуємо це за певними конкретними прикладами і проаналізуємо. Перше. Війна точно прийшла в Росію. Це прекрасно. Ванька готовий умирати. Нарешті. Глобальні зміни відбуваються в світі в зв'язку з тим, що руський мір, тікаючи від руского міра, окуповує потрохи таку країну, як Грузія, як Казахстан, Киргизстан і Монголія. Тобто ми є з вами свідками колосальних міграційних процесів у глобальному масштабі. Як свідчить статистика, за цей незначний відтинок часу, відколи Путін проголосив мобілізацію, Московію покинула більша кількість людей, ніж ті, які розпочинали великомасштабний наступ Московії на Україну 24 лютого. За деякими підрахунками, здається, американців, це понад 700 тисяч особей на двох ногах, які вирішили втекти, а не воювати за свою родину у родину і брати участь за путінською термінологією у воєнній операції чи священній війні. Поза тим, понад 10 європейських країн заборонили в'їзд до себе тих носіїв дикунства і варварства, але натомість є дві дуже цікавих країни – Німеччина і Нідерланди, які вирішили надавати притулок дезертирам. Виявляєте, рівень морального стану тих держав, а саме Німеччина і Нідерланди, які надають притулок покидькам, здоровим хлопам, які тікають від свого прямого обов'язку – воювати за свою родину у родину. Бо саме вони таку родину у родину створили. І ось цікавий виходить симбіоз, коли ці дезертири-втікачі отримують прихисток у Німеччині і Голландії, то вони обов'язково, напевно, зустрінуть там інтересних женщин, рускоязичних, бо, наскільки мені відомо від моїх знайомих по всіх світах, ці рускоязичні жінки з дітьми за цей час ще не вивчили української мови, хоч потрохи вже по-німецькому починають шпрехати. Уявляєте собі цей союз їжаків із гадюками? Породження зла і перше, і друге. Ось там воно і зустрінеться. Це породження зла на території тих країн, які також перетворяться у зло, якщо тих злих будуть приймати. Таким способом війна в Україні, направду, витягнула на поверхню усі найколосальніші внутрішні проблеми світу. І не просто проблеми світу, а проблеми моралі. Бо якщо нема моралі, не буде держави. Якщо не буде держави, буде просто-напросто стадо, яке не здатне, не підлягатиме жодному управлінню. Це один із таких нюансів, який змушує нас задуматися після тих подій подання заявки до вступу НАТО. Водночас, що ми ще спостерігаємо у цій дикій варварській країні, яку багато хто з українців мав за приклад для наслідування, слухав їхню музику, говорив їхнім язиком, їздив туди до своїх родичів, так би мовити, ну і, звісно, що провадив із тими нелюдами бізнес. Тепер отримує ракети у власній спальні. Натомість, що ми ще маємо там? Ми маємо протести в Дагестані, маємо протести Тиві, тобто в Сибіру, маємо прекрасне самоспалення, маємо підпали військкоматів, маємо розстріл в Іркутській області воєнкома, маємо тепер масовий ковід, де це біологічне сміття ніхто не лікує, просто це біологічне московське сміття завантажили в якийсь вагон, і хай вони там пчихають, кашляють, взаємозаражаються і взаємозникають, їх просто потім треба утилізувати. Це дуже приємні нюанси, які відбуваються наразі,
наші. І одна із найцікавіших сьогоднішніх новин, що начебто в оточенні Путіна, дійсно, як же ж прізвище цієї потвори, в оточенні цієї потвори відбуваються певні розлами, і навіть начебто знайшлася якась особа, яка вирішила заявити йому відвертий протест. Поки що прізвище цієї особи не називають, але принаймні про це пише газета Washington Post. Тобто у середовищі Путіна намічаються неочікувані до цього часу процеси протестного характеру проти цього паралітика. Далі, на чому би я ще захотіла загострити вашу увагу, та звичайно, що на біблійній тезі. Хто щита підняв, той від щита і загине. Це без сумніву. Путін рухається абсолютно за траєкторією Гітлера, але таке враження, що він не дочитав книжки про Гітлера і не дослухав історії про Гітлера, бо він, напевно, забув, чим Гітлер закінчив. Отже, смерть цієї потвори неминуча, інша річ, скільки ми ще матимемо своїх жертв. Друге, зброя путінського відчаю. Зброя путінського відчаю називається дуже просто і дуже страшно. Ядерний шантаж. Це новина, яка охоплювала значну кількість інформаційних ресурсів. Ядерний шантаж – це спонукання Європи і спонукання Америки до миру. З одного боку, а з другого боку, ніхто не виключає, що цей абсолютно неадекватний чоловік може, звісно, її застосувати. Зокрема, в контексті нашої тріумфальної перемоги на Харківщині, зокрема, в контексті наших перемог на Херсонщині, ми звільнили щонайменше 500 кілометрів території на Херсонщині. Звільнення відбувається не так швидко, як на Харківщині, що пов'язано із рельєфом цієї місцевості і іншими чинниками. І що ми насправді чуємо від світу в контексті цього ядерного шантажу і в контексті ядерних можливостей, і в контексті самих слів Путіна, що він не блефує. Тобто дуже цікаво послухати ці думки і їх проаналізувати, бо нас, саме Путін і Сполучені Штати Америки плюс Великобританія, успішно роззброїли у 90-х роках. Ми це пам'ятаємо. Тобто саме вони несуть відповідальність за те, що сьогодні на території країни розгорнулася така страшна і дика війна. Звісно, я не знімаю нашої відповідальності за те. Наша відповідальність полягає в тому, що ми до парламенту заводили абсолютно путінські сили. І ми насправді толерували тут і їхній бізнес, і їхню культуру, їхню мову, і далі продовжуємо сповідувати навіть їхню віру. Деякі ідіоти в нас в країні такі є. Отже, що ми натомість почули? На перший погляд, здається, що і Європа, і Сполучені Штати не відповіли на це страхом. І ось чому. В адміністрації Байдена інтенсивно говорили про те, що найважливіше в цій ситуації Китай і Індію перетягнути на свій бік, щоб ці країни жодною мірою не допомагали Московії ні зброєю, ні якимсь іншим чинником. І ось після саміту у Самарканді справді намітилися деякі зміни у способі мислення тих держав. Зацитую вам високопосадовця китайського, здається, міністра закордонних справ, який сказав таку річ на тему сприйняття путінського ядерного шантажа, що влада КНР відреагувала на нове звернення Володимира Путіна, оголошення незаконних референдумів та його ядерний шантаж. Китай не підтримав анексії. Так, це саме і стосується Індії. Наголошую, зокрема, після саміту у Самарканді. Найважливіше, щоб Китай не постачав Росію зброєю і не допомагав їм іншими засобами. Що сказав на цю тему Ердоган, той, на якого зараз випала роль посередника у взаєминах складних між Україною і Московією, той, який спочатку разом з Московією схиляв Україну до абсолютно неадекватного миру, а тепер, видається, обирає позицію все-таки адекватнішу. Отже, Ердоган сказав, що перестаньте говорити про це, ви про це навіть не повинні думати. Генсек НАТО зауважив, що НАТО також збільшує свій військовий присутність, особливо у частині
у східній частині Альянсу. Як саме ми будемо реагувати, каже пан Столтенберг, це буде залежати від ситуації і яку саме зброю вони можуть використати. Найважливіше – не допустити, щоб це сталося. Ось мені здається, це є ключова теза. Найважливіше, щоб це сталося. І, очевидно, американці володіють такими важелями стримування, аби не реагувати на це після самого факту застосування ядерної зброї, так як застосування повномасштабного нападу на Україну. Бо тут нам давали 72 години, і ми впадемо. Ми, як бачите, не впали. Далі, що каже пан Столтенберг, поки що ми не бачимо жодних змін у їхній ядерній політиці, ядерній готовності. Ми дуже пильно це моніторимо. Для нас дуже важлива також позиція пана Селівана, радника президента з національної безпеки. Його погляди не завжди були такі, як у як, до прикладу, у Столтенберга, тому дуже важливо, що він сказав тепер. Отже, Путін, як і раніше, має намір, це дуже важливо, усвідомити для кожного українця, бо ще не до кожного дійшло, стерти з лиця землі народ України, який, на його думку, не має права на існування. Тому він продовжуватиме наступати. А ми маємо продовжувати надавати зброю, боєприпаси, розвіддані та всю підтримку, яку ми можемо надати. Це свідчить про те, що світ нарешті зрозумів, що, як казала Голда Меєр, вони хочуть нас вбити, ми хочемо жити, територію компромісу не існує. Тобто існує лише один спосіб нам перемогти нещадно Московію на полі битви. Щоб ми цю Московію перемогли, світ повинен постачати нам зброю, позаяк цей світ нас і свого часу роззброював. І ми обирали до влади таку владу, яка приводила до уряду таких міністрів оборони, які навпаки цю зброю продавали і віддавали. Яскравий приклад такий собі був Гриценко. Я вже не кажу про абсолютно відвертих московських ставленників, хоч цей полковник Гриценко був доволі закамуфльований. Далі. Досі ніхто не розглядав можливості застосування ядерної зброї. У такій ситуації відповідь країн НАТО була б, ймовірно, такою, якою це представив шеф Національної ради безпеки Джейк Саліван. Щойно я вам його зацитувала. Це спричинило б неядерну відповідь на територію України. Про це заявив очільник Міністерства зовнішніх справ Польщі Збігнєв Рау. Дуже цікаво, якою є реакція Зеленського на от всі ці розмови і на цей відгомін про застосування ядерної зброї. Зеленський відповів доволі промовисто. Що має робити НАТО? Так, що має робити НАТО? Ми подали заявку до вступу в НАТО. Ми хотіли бути в НАТО, починаючи, ну, щонайменше з 2008 року. Ну, не в ці. Пам'ятаєте, такий Тарасик Чорновіл, такий виродок свого батька Чорновіла, Чорновола, бігав по Верховній Раді з кулючкою, на якій було написано «НАТО НІТ». Кулька, не пам'ятаю, якого кольору. Ну, вона точно не була синьо-жовтого кольору. Так оце потворисько, ось це потворисько. Ось це потворисько, він там основним експертом працює на прямому каналі чи п'ятому каналі, неважко здогадатися, кому належать ці канали. Так що сказав Зеленський? Що має робити НАТО? Виключити можливість застосування Росії ядерної зброї, тобто попередити цей процес. І я думаю, для цього існують важелі, даруйте, я не є спеціалістом з цієї проблематики. Але якщо ви беретеся вже створювати організацію стримувального характеру, то маєте, напевно, продумати усі важелі вгамування тих країн, які не здатні адекватно сприймати світ. Але що важливо, я ще раз звертаюся до міжнародної спільноти, як це було до 24 лютого. Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки, чекати ядерних ударів Росією, щоб потім сказати, ах, те так, нос тримає від нас. Правильна риторика президента? Блискуча риторика президента. Тому що кращий захист – це є напад. І якщо Україна не буде претендувати і не буде демонструвати оцього постійного лідерства у міжнародній політиці, якщо вона не буде, власне, тим локомотивом змін в глобальній політиці, то для чого ми тоді існуємо? Бо основними промоутерами глобальних змін у світі є Збройні сили України. І наша влада в особі президента просто-напросто має наздоганяти Збройні сили України. І ось ці слова Зеленського, на мою думку, влучно наздоганяють Збройні сили України, працюючи на випередження.
І що ми чуємо тут від Раші, від цієї країни, яка прирекла себе на самознищення? Ми чуємо, що Російська Федерація повною мірою віддана принципу неприпустимості ядерної війни. Ми неодноразово говорили і підтверджували це. У такій війні не може бути переможців, вона ніколи не може бути розв'язана. Заявила така собі Захарова, але ж ми розуміємо, що все, що кажуть московити, слід сприймати, чесно кажучи. Навпаки, ми вже розуміємо, що жодному слові Москви вірити не варто. Тому маємо бути готові до розгортання будь-яких сценаріїв, принаймні морально. Звісно, що свою думку висловили тут і депутати Європарламенту. Вони закликали усі країни та міжнародні організації, перше, засудити ці так звані псевдореферендуми. Цей документ схвалило 504 депутати, але проти проголосувало 26. Отже, і такі там чуда є. Проголосувало 26, 36 депутатів утрималися, і такі, як бачимо, є. Далі, значно збільшити військову допомогу. Оце, напевно, найважливіше рішення депутатів Європейського парламенту – збільшити військову допомогу. І, звісно, ще одна дуже важлива річ – створення спеціального міжнародного трибуналу у справі про агресію проти України, де Путін та всі російські цивільні і військові чиновники, цитую, та їхні довірені особи, відповідальні за організацію розв'язання та ведення війни в Україні, будуть притягнуті до відповідальності. І найважливіше, голова Європарламенту Роберта Мецола вважає, що Європейський Союз має поставити Україні танки західного зразка. Нарешті. Отже, це з одного боку реляції, які ми з вами почули. Але, звісно, відразу постав і інший бік. Власне, те, що я говорила на початку нашої бесіди, що події, які відбуваються в світі, мають контроверсійний і антагоністичний характер. Відразу полетіли голуби миру в лапках і з боку дикої Московії. І таким голубом миру, закривавленим, ницим і нікчемним, завжди виступає ось цей чоловік, який очолює сьогодні Римську церкву. Цей такий собі папа римський, малесенький такий папа римський, чомусь звертається до Зеленського, намагаючись його умиротворити. Зацитую, що сказав цей чоловік. Він глибоко засмучений. Боже, краще, щоб він не глибоко був засмучений, а взагалі був глибоко адекватний. Але це йому, очевидно, не загрожує. Він глибоко засмучений величезними стражданнями українського народу в результаті агресії. Запитання, папо, агресії чиєї? Ну, папа не вказує, в результаті чиєї агресії. Якої він зазнав? Я звертаюся з не менш впевненим закликом до президента України бути відкритим до серйозних пропозицій про мир. Так, папа Римський Франциск, ви зверталися з пропозицією про мир до Путіна? Ви зверталися з пропозицією до Путіна, щоб він негайно своїх головорізів вивів з України? Ви зверталися до Путіна з констатацією абсолютного засудження його диких звірств, які він чинить в Україні? Ви зверталися до Путіна, папо Римський, як до втілення сатани сьогодні в світі? Чи ви просто-напросто його прихильник, але наразі приховуєте оцей свій сатанин з білою сутаною? Тому що це не укладається в голову, коли ви звертаєтеся до президента Зеленського і закликаєте його до миру. Миру з Росією не буде. З Росією може бути тільки один факт – перемога над Росією і знищення цієї імперії зла. На цю тему дуже гарно зреагував представник український пан Кислиця в Організації Об'єднаних Націй, де він зауважив, звернувшись до папи, не йдеться про політику, йдеться про основи християнської віри. То яка у вас християнська віра, папо Римський? Ви взагалі-то розрізняєте добро і зло? Ви взагалі-то усвідомлюєте, що таке любов до правди, що таке любов і що таке ненависть до зла? Чи ви не поділяєте християнських цінностей? Складається таке враження, що папа Римський не поділяє християнських цінностей, тому що папа Римський весь час стоїть на боці ворога, а не на боці жертви. Хоч дуже неприємно говорити з позиції жертви. Скажемо так, на боці борців за правду. Папа Римський не стає на боці борців за правду. У цьому контексті мені зовсім не хочеться говорити про такого дуже бідного в моральному плані, хоч і багатого чоловіка. Прізвище його Маск, здається. От з того Маска нарешті злетіла маска. Так? То направду, якщо у людини надто великі гроші, але дефіцит моралі, то ці гроші стають інструментом знищення цієї людини. І ось ми бачимо яскравий приклад того, як надмір грошей довів цього чоловіка до повної моральної деградації. Воно десь там сидить в далекій Америці і малює голосування
і прогнозує, які мають бути взаємини між Московією і Україною. Ось вам яскравий приклад того, що можна бути надзвичайно розумним і одночас мати спідлений і нікчемний розум, як це у цього чоловіка. Розкішно висловився про нього президент Литви пан Неуседа, який сказав, що якщо у твоєї машини Тесла вкрадуть два колеса, то чи стають украдачі твоїх коліс власниками твоєї Тесли? Але що тут говорити до цієї людини, мозок якої роз'їджений її капіталами? Отже, але це ще не все. Це ще не все, тому що вишенька на торті, яка свідчить про примус українців до миру під впливом ядерного шантажу, це те, що сьогодні, а ми пишемо, власне, цю студію 7 жовтня, що сьогодні видав на поверхню Нобелівський комітет. Нобелівський комітет, даруйте, мушу це зацитувати, тому що цей маразм в моїй голові втриматися не може. Стало відомо, що премію миру Нобелівський комітет присудив білорусам, українцям і московитам. Ви уявляєте цей симбіоз? Тобто премія присуджена двом народам – убивцям українського народу. Реально убивцям українського народу. І це не меншою мірою стосується білорусів, ніж це стосується московитів. Бо саме з Білорусі на нас наступали 24 числа. Саме на територію Білорусі зараз масово перекидають російські війська і очевидний наступ з боку Білорусі знову на нас, на північній території України. Це лише питання часу. І ось Нобелівський комітет дає премію зумисне трьом державам, дві з яких воюють з Україною. Я впевнена, що це загальна світова змова і, напевно, одна із дуже багатьох спроб умиротворити Україну і схилити її до капітуляції на умовах Путіна. Бо я поняття не маю, що це таке, яке нагородили в Україні Центр громадських свобод. Бо, як мені відомо, цей Центр громадських свобод ще в жовтні, ми вам покажемо зараз цю світлину, ще в жовтні цього року провадив якусь зустріч через Zoom із московитами, і ще з представниками якоїсь нації. І ця зустріч у Zoom, що ви думаєте, відбувалася якою мовою? Провадив цю зустріч цей центр громадянських, так би мовити, свобод? Не національних свобод, а громадянських свобод. Цю зустріч вони проводили руським язиком. А людина, яка очолює цей центр громадянських свобод, дуже пишається з того, що її навчили цієї активної громадської діяльності. Зараз я не можу знайти, знайшла. Отже, що вона заявляє, я не пам'ятаю прізвище цієї людини і не хочу. Важливою для мого становлення, чуєте, для становлення цієї особи, яка очолює ЦГС, нагороджене Нобелівською премією, важливою для мого становлення стала зустріч та навчання російського правозахисника Андрія Юрова. То цій дамі аж треба було знайти російського правозахисника, аби очолювати в Україні організацію, що називається Центр громадянських свобод. І що ж вони там роблять в тому центрі? Ось подивіться, повага до людської гідності, свобода і права людини, верховенство права, демократія, солідарність, незаангажованість, недискримінація. Ви почули тут захист прав титульної нації? Ви почули тут про захист української мови? Ви почули тут про національну свідомість? Ви почули тут про захист історичної свідомості, історичних цінностей? Ні. Далі у мене запитання, на чиї гроші існувала ось ця громадська організація, яка зараз у такій дикій спілці отримала Нобелівську премію миру. Я вважаю, що у сьогоднішньому світі на Нобеля миру заслуговує одна єдина організація. І ця одна єдина організація – Збройні Сили України. Якщо нам вдалося за такий складний відрізок часу сформувати таку потужну армію, основний капітал якої не лише зброя, яка нам вкрай потрібна, основний капітал якої вмотивовані люди, переконані, з націоцентричним світоглядом, з високою метою, з абсолютною невідступністю від своєї мети, з усвідомленням боротьби до абсолютної перемоги, то без сумніву
ми переможемо. І винятково ці Збройні Сили України заслуговують на премію миру. Бо саме наші Збройні Сили України є гарантом безпеки в Європі. І саме наші Збройні Сили України своєю кров'ю, своєю звитягою, своїм професіоналізмом творять нові координати світової безпеки. І я сподіваюся, що не просто творять, а їх створять. Ось такий, на мою думку, був цей тиждень, коли ішла боротьба між правдою і брехнею, коли йшла боротьба між шантажем і реальною битвою за українську землю, коли йшла реальна боротьба між українською владою, яка не відступає, це абсолютно правильно, і деякими чинниками і в Америці, і в Європі, які намагаються нас схилити до миру на путінських умовах. Але я сподіваюся, що ми з тих підліткових штанців умиротворення вискочили ще в березні місяці, коли нас теж до цього активно схиляли. Отже, сподіваюся, що наступного тижня у нас буде більше інформації про нашу переможну ходу і так звані криваві голуби миру менше чутно верещатимуть про схиляння нас до абсолютно нерівних перемовин з Москвою. Як слушно заявлено у документі Ради національної безпеки і оборони України, перемовин з чинним президентом не може бути за фактом. Очевидно, ні до Папи Римського, ні до Маска чи Макса, як він там називається, Маска, який зняв маску, ні до тим більше Нобелівського комітету це ніколи не дійде. Бо якщо мозок зогнилий, то йому вже нічого не допоможе. Важливо, аби ми не допустили гниття власного мозку. Отже, слава нації, смерть ворогам, до зустрічі наступного разу.